Добрий вечір. Запрошую вас під абажур. Ми у прямому ефірі. Мій сьогоднішній гість, він працює в такому місті, де просто немає меж для фантазій, для творчості. Мені здається, що там можливо все. От будь-яка людина, яка побуде там лише годину, виходить звідти щасливою. Чи це доросла людина, чи це дитина. Я зараз кажу про театр «Ляльок». Сьогодні у мене в гостях головний режисер цього театру Сергій Брижань. А привід для нашої зустрічі, насправді, це те, що театр протягом місяця побував на двох міжнародних фестивалях і, крім того, на одному всеукраїнському. Я от коли... Привіт, Сереж. Доброго вечора. Я коли тебе побачила вперше, після того, як ти приїхав, у тебе були отакі очі. Зараз вони вже трошки звузилися, тому що у тебе стільки вражень, у тебе є стільки всього розповісти. Ти знаєш, я просто от по собі навіть можу сказати, що якщо ти кудись їдеш, ти щось бачиш, ти демонструєш, показуєш свою працю, ти потім тільки починаєш розуміти, на якому ти рівні. Ти тоді починаєш розуміти, що ти робиш насправді порівняно з іншими. Та? От якщо підсумовувати, от ми зразу з підсумка підемо, от з якими враженнями ти повернувся і на якому рівні Хмельницький обласний театр «Ляльок»? Справа в тому, що я вже давно не відношу там якісь поїздки на фестиваль до змагань. Угу. Для мене це можливість відкрити якийсь інший простір, познайомитися з цікавими людьми і подивитись в першу чергу, що вони роблять, а потім вже якби показати заодно і себе. І цього року нам просто пощастило неймовірно, тому що поїздка мала вже двічі вона відкладалася через фінансові про Вірменію, через фінансові питання. І от коли ми вже майже зібралися їхати в Литву до пані Вєжеса, виявилося, що вірменська сторона, вірменський центр Уніма знайшов кошти, щоб проплатити нам дорогу на фестиваль в Вірменію. Тобто це не мало бути? Це, власне, для вас особисто так вийшло? Вони торік нас запрошували, але ми не знайшли кошти на дорогу і змусили відмовитися. А на цей рік вони просто самі знайшли для нас гроші. І завдяки Вірменському центру «Уніма», це міжнародна спілка діячів театру «Ляльок», вони нас, і президент є Армен Сафарян, нас позвонив і сказав, що вони нам купили квитки на літак і туди, і назад. Це так зворушливо насправді. І це було дуже зворушливо і неймовірно злякало, тому що нам треба було встигнути і на один фестиваль, і на інший. І по часу ми трошки не встигали. Але перше завдання на поїздка в Литву – це була така спільний проєкт литовсько-український. І моя задача була поставити до відкриття фестивалю виставу. Виставу, яку ти туди повіз? Так, ні. Виставу, яка там була зроблена, мені треба було ввести туди двох українських акторів. І от дві актриси працювали литовською мовою, і двоє акторів працювали українською мовою в одній виставі. Тобто одночасно, це був переклад? Це було без перекладу, це було одночасно, ця вистава відбувалася без всякого перекладу українською і литовською мовою. Це був такий експеримент, це була ідея директора цього театру, директора фестивалю, унікальної людини Антанаса Маркуцкіса. Це театр дуже відомий в світі, в Європі. Ми зараз можемо подивитися деякі фотографії, Сергій одночасно буде їх коментувати і розкаже, власне, і про цей театр. Так, це панівєжовський театр «Ляльок на колесах», його «Лєлєві зімо театрас», його головна ідея, що він має рухатись, бути на колесах. А дивись, ми зараз бачимо відбитки, так? Так, це фотографії всіх друзів, всіх гостей, які бувають в театрі, там є і відбиток руки президента Литви, яка теж була в цьому театрі. Слухай, це по принципу Любімова, мені здається, вони там автографи ставили на таганці. Залізничний вагон в'їхав прямо в фойє театру, з другої сторони він на вулиці, цілий великий залізничний вагон, який стоїть на рейках, і в цьому вагоні знаходиться кафе-театр. А це наша спільна вистава, така фінальна картинка вистави. Як бачите, ми там так ще показали. І прапори слуги України, і прибав Литви. Це Антанас Маркуцкіс, унікальна абсолютно людина, це його ідея.
ідея щоліта. У них є спеціальна така велика тележка, яку вони запрягають кіньми, тяжеловозами, і от вони їдуть по Литві, по селах і показують вистави. А скажи, це дає якісь результати взагалі? Ну, результати, про результати я не знаю. Він став лауреатом міжнародної премії імені Андерсена, яку йому вручила особисто королева Данії. От, і він з нею особисто знайомий, тому що на слідуючий рік вона стала лауреатом. Ось це нова, у нього вже дві тележки такі, от два возика, бо цей трошки легше, вже такий сучасний, дюралєвий. От, це реклама театру, от все пересвячено колесам, оце бачите, там вагончик стоїть, в якому кафе-театр. А їх же ж там побут у них, до речі, зараз. Так, оце от пам'ятник Андерсену, який поставив Антана за свої кошти, які він отримав за премію. Оця премія, що королева премія Андерсена, Данія пішла в нього на бронзовий пам'ятник Андерсену. От. Антана дуже гостинна, дуже оригінальна людина. Так, він зібрав дуже багато цікавих на цей фестиваль. Було 10 країн, я вже зараз не пам'ятаю, це от німецька лялькарка, дуже цікава. Це от український херсонський гарбуз. Кавун вітає відкриття фестивалю. Це при вас? Так, це два театри, один з Києва, один з Херсона, приїхали з України. А це всесвітньо відомий художник, режисер Віталіс Мазурас, велика людина, яка просто зробила переворот в мистецтві театру ляльок. І мені просто пощасливося з ним дуже багато поспілкуватися. Ну, от Антанас прийшов на інтерв'ю, бачите, в домашніх тапках. Слухай, а я дивлюся, думаю, це капці домашні. В капцях, він забув просто перебутися. Це якийсь канал його знімає, він в домашніх капцях. Таке буває. А це був прямий ефір там на закордони кудись по всім литовським діаспорам. Так, оце от, це знов Мазурус, його дружина, актриса. Вони вже якби вони пішли з театру і робили. Він лауреат національної премії там і все. І вони зробили свій такий маленький приватний театр і до сих пір працюють. А це от Антанас, бачите, футболка з українською символікою, так, з гербом України. Вишивочка. Так, щоразу, коли я приїжджаю до пані Вежуса, я йому привожу нову. От, і він завжди ходить. Я його завжди в скайпі бачу в цій футболці. Він це її майже нагорода? Не знімає. Так, це ну там якісь дипломи, так, скромно, щось він там нам подарував. От, а це головне було, я навіть не бачив цього фестивалю, тому що ми показали виставу, і на слідуючий день ввечері я змушений був вже їхати на Київ, тому що попереду вже була Вірменія, вже треба було. Так, я зараз хочу нагадати нашим глядачам, ви дивитеся прямий ефір, якщо хочете спілкуватися з нами, будь ласка, телефонуйте, а ми продовжимо. Скажи, Сережа, бо я так бачу, що у нас дійсно сьогодні, знаєш, такий ефір, ми йдемо по тим світлинам, які ти зробив, та, і отримаємо от ту порцію якоїсь інформації і емоцій з іншої країни. І, власне, оцінюючи так само і Хмельницький театр, ви поїхали далі в Вірменію. Так? Ну, в Вірменію ми повезли виставу. Виставу, яку от Армен Сафарян бачив у Полтаві. Це вистава президент Вірменського центру Уніма. Був у Полтаві на фестивалі, і він побачив виставу, і він дуже хотів, щоб ця вистава приїхала до них. Так, ми можемо так знову дивитися ну, і фотографії, от ми, це так, відкриття. Це відкриття фестивалю, відкриття відбувалося в Гюмрі, в дитячому будинку, якби фестиваль був присвячений театру для дітей. Саме. Це вже Єреван, це на центральній площі Єревана, це співаючий фонтан неймовірної краси. Краса, це в самому Єревані все відбувалося? Ні, це було в Гюмрі, просто ну, якби ми були, на екскурсії. Були три дні були в Єревані і скільки, 4 дні, по-моєму, були. Що за скульптура? Це на території? Так, Єреван просто наповнений скульптурами потрясаючої якості, просто потрясаючих майстрів. Власне, оце що ми бачимо? Це щось з книгами пов'язане? Чи що? Так, це пов'язано взагалі з алфавітом вірменським, який в Вірменії кругом. Він як, ну, якесь таке, ну,
Святиня? Він так, як національна святиня, він вишивається. Це от стіни храму 4-го століття нашої ери. Вірменія – країна, яка перша прийняла християнство як державну релігію. І коли ми потрапили в храм... Ти відчував цю ауру якусь? Це неймовірно просто. Енергію цю. Енергетика там просто неймовірна. Це храм 4-го століття нашої ери. Це потрясаюча річ. І от він зроблений з чорного туфу. Оце цей вулканічна порода, така неймовірна, яка влітку не пускає туди тепло, а взимку холод. Дуже цікава річ. А дивися, а там в Вірменії, власне, вони зберігають оці свою архітектуру? Абсолютно. Навіть сучасна архітектура має неповторне обличчя. Взагалі, для мене Вірменія – це як політ на іншу планету. Просто це було настільки, якісь відчуття просто були неймовірні. Ну, у всіх, хто приїхав на цей фестиваль. Тому що нам зробили дуже, дуже гарну культурну програму. І ми були в храмах, ми були, ну, і місто Гюмрі теж. От, знов таки, цей туф має дуже багато кольорів. Не тільки чорний, він буває червоний, він буває рожевий, буває пастельний. І скульптури з цього каменю. Там ми можемо дещо ще подивитися деякі фотографії. І будинки просто неймовірні. Ну, вони всі мають свою абсолютно оригінальну архітектуру. Абсолютно оригінальну. А Гюмрі, це ви ж знаєте, це колишнє місто Лінінакан, яке зазнало страшенного руйнівного землетрусу, коли загинуло надзвичайно багато людей. Це відкриття в дитячому будинку, який теж був зруйнований, відновлений міжнародними фондами, організаціями, меценатами. Це наша вистава, так. Стара вітряниця, от, яку ми показали. Повезла туди, так? Так, Позову. Так. Угу. Ну, вона дуже компактна, по-перше. Ну, от, а що це? Якийсь обмін ляльками? Чи що? Так, вони нам подарували свого національного такого героя Петрушку, а я їм подарував свого ангела, яку я теж трошки ріжу там по дереву. Ти сам робив? Так. А це от така традиція у Єревані кругом. Кругом ці от бювети для води, і кругом можна пити свіжу джерельну воду. Вода просто потрясаючого смаку. А звідки вона? Що це за джерело? Вода з гір. Надзвичайно чиста, чудова вода. І от серія пам'ятників, неймовірної краси пам'ятники, дуже оригінальні. Просто, ну, це пам'ятник. Це двірник. Двірнику? Так. Це біля Драматичного Єреванського театру. Так, оце президент Вірменського уніма. От, який нас, відтак, він з дитинства він любив гратися, у нього в руках там маленький. А оце от, це Гюмрі, це драмтеатр, от... Може, знаєте, хто це? Актори, так. Це будинки. Це от типічна така архітектура, дуже-дуже вишукана. Це відновлені будинки в Гюмрі після землетрусу. От бачите, там от чорний і червоний туф, от воно в такому поєднанні дуже-дуже оригінально. Дуже-дуже висока культура різьби по каменю. Так, оце от це лялька Микарчана, він дуже любив. От ми бачили колись, його, так, власне, пам'ятник йому. Так, і він працював в цьому театрі драматичному, і от колись йому подарували ляльку, він все життя з нею не розлучався, таку от маленьку маріонетку. Улюблена лялька була. Ой, я хотіла тебе запитати, чи був музей Параджанова, музей Сергія Параджанова. Так, це музей Параджанова в Єревані, неймовірний, там зібрали все, хоча от ми знаємо всі з історії, що він працював в Україні, що він жив в Грузії, але так доля склалася, що все його мистецьке надбання опинилося в Єревані, оце двір будинку музею, там така абрікоса дуже гарна, посередині росте і дає велику таку тінь. Боже, я тобі так заздрю, що ти там просто неймовірно. Будинок, так, це його колажі.
будинок будувався для нього особисто, він ще тоді був живий, але він не дочекався, помер. І от вірменам вдалося зібрати все, що він зробив своїми руками, він надзвичайно багато чого зробив. А це якийсь фортепіано? Так, а це пам'ятник Арно Бабаджаняну з неймовірним таким довгим роялем, так, дуже такий незвичний, як для нас. Треба такий погляд дійсно скульптора. Так, неймовірні просто пам'ятники. І ваша нагорода. І це наша нагорода, наш диплом за кращу виставу. Сергій, я дуже вражена, взагалі, вражена тим, що взагалі ви там побували. Я ж кажу, тому що отримати стільки вражень, оце тільки маленька буквально частинка тих спогадів і тих вражень, які ти зараз сюди привіз. Але тільки приїхавши сюди, я кажу, Сереж, давай вже приходь до мене під абажур, ти ж мені розкажеш. А Сергій каже, Наталка, я ж їду в Луцьк. А тепер розказуй, що за Луцьк, що там відбувалося. Ну, наскільки я знаю, там були певні заходи і до дня народження Лесі Українки. Там була декада «Леся на осінь», присвячена Лесі Українці. Там був конкурс професійних читців, була Неда Шківська в журі, були там дуже відомі актори, корифеї українського театру. Це все було дуже так на такому високому рівні. А з театрів були такі, якби, волинські театри і запросили нас. Ми вже там втретє з цією виставою. Взагалі, прем'єра цієї вистави «Лесені листи» відбулась в Луцьку. І потім вони нас запрошували на великі гастролі. А ти ще десь ставив цю виставу? Ні. Це те, що неможливо більше поставити, тому що це зроблено конкретно на актрису, на Лідію Карницьку. Вона сама з Волині, вона десь внутрішньо, вона дуже відчуває Лесю Українку, вона там виросла, вона там бігала босими ногами, і вона розуміє, що таке Волинь. До речі, ми грали в колодяжному виставу теж. Це її селище? В домі музеї, там, де в маєтку, де вони жили, де вона виросла. Ми грали там виставу, в минулого приїзду, а цього разу ми зіграли виставу в Луцьку, дуже гарно прийшла вистава, а потім поїхали на Волинь, туди дуже далеко-далеко. Що, глухе село? Так, 150 кілометрів від Луцька, це глухе село Бузаки, в якому народилася актриса наша Лідія Корницька, і в її селі в рідному, коли там прийшли і родичі її, вчителі прийшли, діти, сусіди, знайомі, і всі дивилися «Лесені листи». Я сидів на звуці там далеко за кулісами, і в мене було враження, що зал не повний, а що там взагалі нікого немає. Настільки тихо сиділо? Настільки було тихо, наскільки приймали неймовірно просто. І потім з'явився директор школи. Директор школи її однокласниці син. І він запросив нас до школи, показав той клас, в який Ліда пішла, в перший клас. І ми там походили по школі, якось дуже гарно приймали. Звичайно, Лідочка відвідала своїх батьків, вони вже старенькі, і дай Боже їм здоров'я. Якось так все було дуже приємно і гарно. Ми там і ходили на рибалку, і їли козячий сир, надзвичайно смачний. І це так, і звалили якусь стару грушку, щось допомогли трошки батькам. Звалили і порубали. Це можна вважати. До речі, я згадала, колись та пригощали вареними грушками. А чому ні? Я не пам'ятаю вже останніх, я не знаю, скільки років, не будемо казати, скільки взагалі таку страву. Там надзвичайний був козячий сир, а взагалі надзвичайна природа просто, і річка, і ліси, і оце та природа, яку бачила Леся. І тому, коли Ліда читає поезію Лесі Українки, то вона розуміє, про що вона це відчуває. А коли буде вистава у нас в театрі, можливо, люди тільки не бачили, хоч вона йде вже не один рік,
щоб вони прийшли на цю виставу, не пам'ятаєш? Ну, вона трошки йде, якби там буває, що самі школи замовляють, просять, і ми тоді їм показуємо. Хто цікавиться Лесі Українкою, то просто звертаються до нас, і ми їм показуємо задоволенням виставу, нема проблем. Так, просто справа в тому, що ну, якби театр працює в стаціонарному режимі в суботу-неділю, це ранішні вистави, і приводять дуже маленьких дітей, і ну, якби це трошки, це вистава трошки не для маленьких, не, ну, як бачила, кажуть, не формат. Так. Ну, як не формат? Ну, для маленьких, то, звичайно, важко. Ну, звичайно. А для людей, які хочуть дійсно долучитися і до творчості Лесі Українки, і мені здається, найголовніше долучитися до того погляду, який ти вклав саме як режисер в цю виставу, тому що там дуже цікаві речі. І, до речі, якщо дійсно хтось хоче побачити, що зробив Сергій Брижан як режисер і Ліда Корницька як актриса з Лесиними листами, просто от я запрошую навіть від того імені. Сходіть і подивитеся, і ви отримаєте ну, таку, знаєте, ну, для роздумів інформацію, я гадаю. Ми заговорили вже про твою роботу, так? Що мистецтво, знаєш, така пані, вона примхлива. Ти от їздив то туди, то сюди, та? А вона баришня така… Треба щось вдома робити. Та, ревнива. От. Якщо ти їй не віддаєшся повністю, то чи робив ти щось в цей час або до того, або зараз приступив, чи очікується якась прем'єра в театрі «Ляльок»? Ні, ну це такий нескінченний процес, що щось починаєш, що щось іде в процесі, щось завершуєш. Тому що влітку у мене були репетиції вистави от Карлсон, який живе на сцені. 15 жовтня у нас буде прем'єра цієї вистави. Карлсон, який живе на сцені. Який живе на сцені, якби це такий дух сцени, який от там десь живе. Десь за кулісами, десь він заховався. І там це собі... він, це Карлсон? Так, а? Так, це, ну, це лялька Карлсона, він у нас ну, трошки такий побільше. Добрий. Мені щось навіть здалося, що він на тебе чимось схожий. І більше на актора, який його грає. А хто грає? Андрій Заславський, наш молодий актор. І от там далі теж влітку в мене були репетиції вистави в Рівному «Маленька фея», то якби це нещодавно теж відбулася вже в вересні прем'єра. А далі у себе треба запускати там декілька робіт, є якісь теж такі думки зробити продовження Лесі. Так, може не Лесині листи, а Лесині ліси, які ми от бачили. І була, є ідея така, це ці «Мавчині коханці», якусь імпровізацію на тему лісової пісні хочеться зробити. Ще, ще хочеться трошки до Лесі Українки. Особливо після поїздки, так само, як поїздка в Вірменії, мене наштовхнула на те, що є дуже цікавий каскар вірменський Туманян. Ми купили його книжку. Ми навіть фестиваль щороку проходить. Так, Тумановська осінь, оце от ми на нього їздили. Так? Так. Ну, от, і от ми зараз, ну не знаю, поки що це в планах таких, але я думаю, що дуже цікаво, настільки цікава культура, що от, я думаю, що театру буде цікаво зробити такий матеріал. Знаєш, от начебто телевізійна програма, начебто я тебе запросила в гості, але у мене було таке враження, що я прийшла до тебе додому і от сиділа біля якогось фотоальбому, і ти мені розповідав. І ти мені розповідав, де ти побував, що ти бачив. Ну, якась от така тональність нашої розмови сьогодні була, і мені, власне, це дуже подобається, мені було комфортно, сподіваюся, що тобі також. Мені абсолютно комфортно. Слухай, скажи, що мені наостанок, що чекати от цю суботу-неділю нашим глядачам у вашому театрі. Ой, Боже, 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 то таку прямо зараз не згадаю. Щоб не наплутати… Давай тоді скажи сеанси, коли, не коли власне, відбувається. Так, 11? О 12-й годині, суботу і неділю. Боже, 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 я ж позавчора, я на тому тижні робив рекламу. На сайті, відкривайте сайт, добре, сайт театру «Ляльок» нашого, і там є реклама всієї нашої роботи.
Скажи мені, бо ми вже, власне, наближаємося, і я гадаю, що ви теж вже думаєте і про зимові свята, чи буде вертеп, чи буде щось, якісь зміни, власне, от в цих постановках ваших? Побачимо, що дожити треба до нового року. Ще до нового року дуже багато роботи. І тому ми ще так, ще робота є, і концертна програма нас чекає попереду. От є там задумка маленька, і хочеться зробити якусь, дітей порадувати якусь новорічною казкою. Вже дуже подобається ця пора року, коли Новий рік, коли Різдво. І кожен, от минулого року у нас несподівано вийшла «Снігова королева», що в цього року… Ну так, якось несподівано, що ми самі не сподівалися, що ми встигнемо до Нового року. Що це була якось, бачи, вона як далеко ми з тобою зазирнули. Дуже швидко зроблена робота. Як цього разу буде, дасть Бог, щось зробиться. Сереж, дякую тобі за зустріч. Та, звичайно, творчих успіхів, звичайно, натхнення. Дякую. Звичайно, щось нове, неординарне, нестандартне. Дуже хочу. Дякую. Дякую. Спасибі. Приходьте до нас в театр. Так, я теж хотіла сказати, приходьте в театр. До побачення. Боже, а що ж у нас почекає? Блін, вилетіло з голови абсолютно. Забув, що що, ми вже все? Боже, як це. Це таке, це. Я навіть додук не показав.